Нічна атака дронів на Харків. Росіяни запустили до десятка шахедів. Відомо про щонайменше 3 влучання дроном камікадзе. Зруйновано 2 поверхи гуртожитку. Є влучання і в центральну частину міста. Відомо про одного пораненого. Детальніше про наслідки удару поговоримо з Ігорем Тереховим, мером міста Харкова. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, детальніше про цю нічну атаку російськими дронами на Харків. Скільки було безпілотників, які запустили окупанти, і чи збільшилась кількість постраждалих? Ну, хочу сказати, що дуже важка ніч, яка була у Харкові, і дійсно, внутрі влучання, одне влучання було у гуртожиток, який зараз ми будемо розбирати разом з працівниками МЧС. Усі наші комунальні підприємства працювали усю ніч, щоб розгорнути ці завали, які були. Крім цього, було влучання в центральну частину міста. Так, дійсно, є, я підтверджую, один постраждалий. Він зараз знаходиться у лікарні. Крім цього, недалеко відсюди теж було влучання. Влучання у проїжджу частину дороги. Тому зараз там теж працюють наші комунальні служби, щоб навести порядок, щоб дати проїзд автівкам харків'ян. Тому хочу сказати і підтвердити, що близько 10 дронів шахедів були запущені по місту Харкову, але завдяки роботі наших військових долітило до Харкова 3 шахеди, які накоїли таке руйнування, яке ви бачите зараз. Пане Ігорю, засоби масової інформації повідомляли про перебої зі світлом та водопостачанням в окремих районах міста. Яка ситуація, от, власне, станом на тепер? Ні, то, що стосується відновлення водопостачання, енергопостачання, то зараз у Харкові все працює стабільно і нема перебоїв з водопостачанням. Енергетика теж працює у штатному розкладі, тому зараз завдяки роботи наших комунальних підприємств обленерго все це подається у домівки харків'ян. Пане Ігорю, а що от чекати мешканцям гуртожитку, біля якого ви зараз знаходитеся, чи є куди переселяти цих людей? Я хочу сказати, що цей гуртожиток не використовувався, і тому не потрібно переселяти студентів, людей, які проживали тут. Але зараз наводимо порядок і будемо розбирати ці завали, які є аварійна ситуація. І тому працівники МЧС будуть працювати, щоб розібрати всі аварійні ситуації, локалізувати їх. Пане Ігорю, а скільки взагалі часу потрібно для того, щоб усунути ці всі наслідки сьогоднішньої нічної атаки? Скільки людей працює над цим? Ну, дуже велика кількість людей, яка працює, бо ми задіяли усі наші комунальні підприємства для розбору завалів, для того, щоб відновити рух транспорту. Крім цього, хочу сказати, що нам буде потрібно десь 1-2 дні. Це залежить від того, яке руйнування зараз ми побачимо вже на самих об'єктах, і потім ми все це відновимо. Пане Ігорю, ще маю одне запитання до вас. Усі регіони зараз починають поступово звітувати про підготовку до опалювального сезону. Розкажіть, будь ласка, про Харків. Як готується місто? Ну, хочу сказати, що я звітував перед президентом України нашим Володимиром Зеленським на конгресі регіональних рад, який був у неділю. І хочу сказати, що ми розпочали підготовку до наступного опалювального сезону, проходження зимового сезону на наступний день після закінчення минулого опалювального сезону. Тому дуже багато, що ми зараз робимо, і це бачать харків'яни. Дуже багато перекладок магістралей, що зараз йдеться по місту Харкова. Ми плануємо перекласти 220 кілометрів магістральних трубопроводів. Це, скажімо таким чином, рекорд, який буде у Харкові. Крім цього, ми до початку опалювального сезону побудуємо
31 локальну котельну, яке буде давати змогу нам, незалежно від можливого локдауна, подавати у домівки харків'ян тепло, гарячу воду, буде електропостачання від цих котельних. Крім цього, хочу сказати, що ми зараз працюємо над відновленням трьох котельних, які є розташовані у Північній Салтовці. Це найбільш постраждалий район міста Харкова. І ви знаєте, що ми дуже багато зараз відновлюємо там домівок і хочемо зробити таким чином, щоб у цьому мікрорайоні теж було тепло. Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Сподіваємося, що сьогодні в Харкові буде тихо і спокійно. Це був Ігор Терхов, харківський міський голова.